Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас втретє сьогодні у понеділок, 7 жовтня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Так, по факту, це третій брифінг за сьогоднішній день. У розвитку якісь моменти подивимося, що означають ті чи інші елементи, які ми намагалися скласти докупи ще в першому і другому випуску. Обов'язково, бо все, якби, тримаємо руку на пульсі 24/7. І одразу хотів би сказати, що в цьому ж контексті, бачите, сьогодні не забуваємо, що день такий для росіян, він не те, щоб там незвичайний, але навіть оці от яскравості, на жаль, в лапках вони намагаються якось позначити цей святковість, там, червоний день календаря. У нас сьогодні знову Херсон під ударами, знову Запоріжжя під ударами. Ну, слава Богу, на той момент, коли я записую це відео, відомо про поранених, але не про жертви, але все одно треба пам'ятати, що сьогодні день незвичайний. Я ж казав про і калібри в Чорному морі, не змінилася поки що картинка, там їх 4 плавзасоби ще перебуває. Про всяк випадок, друзі, я нічого не хочу там стосовно ночі наперед говорити, але за цей час якраз за цей, за якийсь інтервал вони виводять на допомогу якраз повітряним засобам свої морські засоби. В будь-якому разі сьогодні мега уважно, тому що, бачите, якби хтось скаже, ну, у нас рутинно знову ці літали дрони над Україною, причому, знову ж таки, величезні кількості, там не просто там кілька десятків, а більше, ніж півсотні. І окрім цього, ще в нас Іскандер-М, і керована ракета Х-59, і якась невстановлена ракета з Курської Білгородської області, само собою безпілотники, причому пускали їх з Орла, Приморсько-Ахтарська, Курська, З'єрська. А потім в нас кінжал, точніше три кінжали з трьох літаків, Міг-31К, пускали їх з повітряного простору Тамбовської області, це там, де це Саваслейка. Все туди ніяк нормально не долетять дрони, щоб їх уразити. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено і здійснювалося супровід понад 80 повітряних цілей. Напад відбували зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи. Два кінжали з трьох збили. Ну, я так розумію, що збили то тут над Київською областю, в Києві. Дуже яскраво все було чути, ну і ви реакцію бачили, хто був в телеграм-каналі Василь Климчук, там різна реакція від різних людей. Сподіваюся, що зараз будуть не просто там вибачення, а будуть більш серйозні дії до тих, дивіться, каже, як пацюки, кияни тікають у сховища, ха-ха-хі-хі. Ну, зрозуміло, звідки людина припхалася, але так не соромиться і про це виставляє, ну, та на загал. Ну, да, і діти в школу йшли, хтось вже доходив до школи, бо в нас тривога якраз перед 8:30 відбулася. Ну, дві ракети гучно збили, одна ракета долетіла, я зараз про це розкажу, але на Хмельниччину, плюс знищено 32 ворожих ударних дрони над Миколаївською, Київською, Дніпропетровською, Сумською, Чернігівською, Полтавською і Харківською областями. Зафіксовано кілька влучань ворожих ударних безпілотників в прифронтових районах Харківщини. Один з трьох кінжалів влучив в районі аеродрому Старокостянтинів Хмельницької області. Вже як тільки сказали, що ще приїхали чи доїжджають до нас F-16, то одразу піднімає Путін авіацію. Може би і не казати насправді, бо якось воно дуже все залежить. Я розумію, що може там і розвідники є, якісь диверсанти, хтось там стукає про ці всі історії, але чомусь спочатку з'являється в мас-медіа, а потім прилітають ці кінжали. Друзі, може на це теж треба тим, хто дивиться тут по роботі випуски, ну, зверніть увагу, можливо, на якісь ці обставини. До речі, в прифронтовій Харківщині учасники нашої спільноти поки що я не отримав дозвіл, але висилають масово картинки, світлини, відео, як саме в цих прифронтових районах Харківщини дороги стелять, щоб ви розуміли, асфальтом закатують. Тобто їдуть люди, ну, які воюють безпосередньо, там у справах виїжджали з одного району в інший, а там знак стоїть обережно, дорожні роботи, хлопці в таких цих жильотках, значить, катають асфальт. Уявляєте, скільки мільйонів під це можна списати? Ну, крім того, ще 37, до речі, російських безпілотників локаційно втрачено в різних районах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕП. Інформація, звичайно, уточнюється. Інформація стосовно доріг в Харківській області. Ну, великий привіт, звичайно, Олегу Сінігубову. Якби, не знаю, може це приватна якась дорога, може якісь приватні, просто люди донати кинули, дорогу стелять. Я знаю. До речі, стосовно удару по Хмельниччині, влучань по цивільній критичній інфраструктурі не було. Це одразу повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
травмованих, загиблих теж немає, пожеж не зафіксовано. Але якось так цікаво, пожеж не зафіксовано, а потім від міськради, Старокостянтинівської міськради, приходить на Фейсбук їх сторінці повідомлення, що загроза детонації боєприпасів. Прохання знаходитися біля укриття, загроза детонації боєприпасів, ну, бо влучили, як сказали військові, в районі аеродрому. Куди цілили, в зв'язку з чим цілили, слава Богу, хоч про це вже не стали розмовляти, розговорити. І те, що влучили біля аеродрому, ну, я теж мовчу, напевно, що військовим ліпше зрозуміло, для чого вони це кажуть, можливо, це і дим війни, нехай кажуть. Але от якби одні сказали, що все нормально, інші сказали, читуйте на детонацію. Ну, слава Богу, що детонації немає, принаймні на той момент, коли я записую це відео, жодних відомостей. Що по удару в столиці, то тут нас пожежа Солом'янський район одразу ліквідували. Пожежа була в одному з гаражів на приватній території внаслідок падіння уламків. Потерпілих не було. Біля під'їзду одного з багатоквартирних будинків на подвір'ї приватного будинку знайшли уламки. В тому ж Солом'янському районі уламки падали біля супермаркету. Три уламки виявили на території дитячого садочка в Солом'янському районі. Ну, в Шевченківському там пішохідний перехід, там якісь уламки валялися. Голосіївський район в одному місці на тротуар, в іншому уламок пробив дах службового автомобіля, всі служби відпрацювали, а по області були, ну, я так розумію, дронові результати, там зазнали автомобілі, дах житлового будинку, покрівля супермаркету. Ну, от ці уламки, ну, я та прямо кажу, що уламки від тих ракет двох кінжалів, бо вони ж розлітаються достатньо, якби, на великій території. Ну, от це, ви розумієте, в якому напрямку та вони летіли, і в напрямку, як їх збивали, і куди полетіли уламки. До речі, стосовно цього західного напрямку, тут теж якась какофонія в ефірі між структурами НАТО і членами НАТО. Я перепрошую, що так, не те, щоб перескакую, але, в принципі, якщо на захід летять ракети, то, виявляється, Польща конституційно зобов'язана збивати ракети, які випускає Росія по території України, але НАТО забороняє це робити. Це заява міністра закордонних справ Польщі пана Сікорського. Я лише хотів би нагадати, що кілька днів тому тут в Києві був Марк Рютте, який казав, що якби НАТО не при ділах, це якби кожна країна визначає собі окремо. То ви якось домовте, бо Польща каже, що це НАТО забороняє, НАТО каже, що ми, якби, ну, хай Польща збиває. Це Сікорського цитують видання Times, і він стверджує, що Росія викликає у прикордонних країн НАТО страх, а США викликають розчарування через свою нерішучу позицію. То хто там кому забороняє? Я просто, ну, перепрошую. Бо, в принципі, поляки могли б навіть своїми F-16 тут тренуватися збивати подібні ракети. Я не за кінжал кажу. Кінжал, можливо, вони не встигнуть долетіти. Та в нас тривога була оголошена фактично паралельно, одночасно з цим цими ракетами. Але сам факт. Да, друзі, стосовно удару по цьому нафтотерміналу, достатньо відчутний він, я не сумніваюся, буде для росіян. Генштаб підтвердив, що Сили оборони України уразили черговий важливий об'єкт російських загарбників. І чому саме Генштаб, а не СБУ, не головне управління розвідки, тому що видається, що це не дроновий був удар. А такий був ракетний удар. Зараз я про це теж зазначу. Сьогодні вночі завдано успішного удару по морському нафтовому терміналу противника, що тимчасово окупованій Феодосії. В районі об'єкту зафіксовано займання, наслідки ураження уточнюються. Феодосійський термінал найбільший в Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, для забезпечення потреб російської армії. Завдання виконане підрозділами ракетних військ Збройних сил України, взаємодії з іншими складовими Сил оборони, заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. Так, друзі, це не дрони, це ракети. І за даними от російських пабліків, після прильоту пошкоджено одразу 5 резервуарів з паливом, 2 повністю вщент зруйновані, ще 3 пошкоджені і горять. Ну, насправді, кажуть росіяни про 2 ракети, через атаку обмежено рух потягів дільницею Владіславівка-Феодосія. Пасажирів одного з цих потягів пересаджували на автобуси. Внаслідок атаки постраждало 3 людей, вони госпіталізовані. Водночас от керівник Центру протидії дезінформації повідомляє, Андрій Коваленко, що у Феодосії горить не просто нафтобаза, а нафтопродукти,
наливний порт, який має велике значення для постачання палива в окупованому Криму. Ну, дарма ми сьогодні з вами говорили, що кави буде випито на заправках сьогодні достатня кількість, бо точно будуть в чергах, а те, що є проблеми з пальним, ну, як традиційно в Радянському Союзі, коли виникає проблема, намагаються одразу всі заявити, що проблем нема. Крим і Севастополь мають достатній обсяг палива для забезпечення ним населення. Це перший заступник міністра палива і енергетики, так званих заступник тимчасово окупованого Криму, такий собі Воронки. Ну, все зрозуміло, значить, проблема є, просто він намагається відтягнути момент ажіотажу. Те, що там ажіотаж, ми не сумніваємося. До речі, учасники нашої спільноти, хто в Криму, ну, не полінуйтеся, там, два слова напишіть, там, черги, каву п'єте чи не п'єте? Отак, кави випито багато, чи каву ніхто не п'є? Ну, наприклад, ми будемо розуміти, що якби немає там ніякого ажіотажу. Але сподіваюся, розумію, що ажіотаж точно буде. Друзі, на вечір нові знання по ситуації на фронті. Ще, на жаль, але я буду це говорити, ворог окупував М'ясожарівку і хоче розширити Піщанський плацдарм, якомога ширшим його зробити. Очевидно, що наступною ціллю це лінія Лозова-Зелений Гай, бо окупанти дуже чудово розуміють невелику ширину свого вклинення до Кругляківки і Колесниківки, тому терміново переключилися на забезпечення флангів. Окупація М'ясожарівки і загальний вектор руху на захід, та також від району Піщаного на південь – чудовий тому доказ. Максиміліанівка, ну, оцей населений пункт кілька разів ми згадували, там контроль 50 на 50. Окупанти туди увірвалися як з боку Георгіївки, бо вона вже окупована, так і з боку Гострого. Про наслідки в разі втрати села, ну, напевно, говорити не треба, це всі і так розуміють, бо бої в східній частині Курахова вже починають, якби, ну, вже бути видними. Там десь на обрії вже оця тема підходить. До речі, я сьогодні казав, що окрім того, що там 7 жовтня, там червоний день російського календаря, ну, це не про день Конституції Радянського Союзу, хоча, знову ж, вони так дуже симпатично і символічно, та, симпатично в лапках зробили, організували саміт міністрів закордонних справ країн-учасників СНД. Ну так, щоб просто Путін з ними ще й попоручався. Мовляв, він такий рукопожатий, він ізгой, і там все в нього плюс-мінус нормально. В будь-якому разі, точно сьогодні він очікував на подарунок для себе. Це стосовно звільнення Курської області, як вони собі мріють. Але от навіть російські військово-військові пабліки так і пишуть прямо, що військові засмутили Путіна. Не змогли вони зробити подарунок, який він хотів. Бо ще в серпні йшлося про те, що Путін поставив військовим завдання звільнити Курську область до свого дня народження. До 7 жовтня в реалістичних досягненнях цієї мети одразу сумнівався нинішній міністр оборони Білоусов. Ну, от мав рацію, очевидно. Владимир Владимирович, звісно, засмучений, різких рухів швидше за все поки що робити не буде. Але вже поцікавився, якщо не вдалося зробити йому подарунок на день народження, чи отримає він подарунок хоча б в цьому вигляді, там, Курська область, хоча б на Новий рік. Сподівається, що в ці терміни все вийде. Ну, так джерело в оточенні цього Путіна розказувало. Одночас військові, з якими спілкуються ці пабліки, якби в контексті джерел, не впевнені, що звільнити Курську область вийде до кінця навіть року. Прогнози є різні. Взагалі не розуміємо, куди нам поспішати, навіщо ставити такі завдання. Встигнемо з Курською областю розібратися. Ну, давайте. Встигайте. Тепер, друзі, стосовно стратегії, інновацій, які є в Україні, теж не дарма, я думаю, що велика кількість країн, ну, насамперед, ще й Нідерланди, в контексті українських дронів вкладається, дуже серйозно вкладається в розвиток української цієї дронової галузі. Нагадаю, що на тлі всіх пересторог американці саме по дронах, Switchblade, та, планують, правда, не в цьому році, але в наступному, вже складати тут в Україні. Це одна з наших буде фішок, я не сумніваюся, в повоєнному устрої. І успіхи якраз українських дронів, ну, The Times видання пропонує подивитися навіть неозброєним оком. Битва в повітрі триває, такий в них є аналітичний допис. Дешеві українські FPV-дрони нищать дороговартісні розвідувальні безпілотники росіян. От, посилаючись на українських військових, вони, ну, видання пише, що в останні кілька місяців російське домінування в галузі збору візуальної розвідки було, по суті, нівельовано завдяки безпілотним розробкам сил оборони. Ну, у нас різні були етапи якраз з цими розвідниками. То намагалися бити з стрілецької зброї, потім, пам'ятаєте, там піднімали авіацію, потім пробували гелікоптерами. В результаті дійшли до безпілотників.
До червня цього року в небі над українськими позиціями переважали російські розвідувальні безпілотники, зали, орлани, суперками. 5000 метрів вони піднімалися, і практично дострелити до них зі стрілецької зброї було нереально. Українські спроби збити їх за допомогою глушилок сигналу теж за цей час мали поганий успіх. Більшість російських розвідувальних безпілотників, вони ж використовують алгоритми штучного інтелекту, які автоматично повертають їх назад до російських позицій, як тільки GPS-сигнал переривається через глушіння. Ну от, користуючись цією перевагою і, по суті, значно переважаючи українські аналоги, ці дрони, не мені вам розповідати, смертельна проблема для всього фронту, і ідентифікували вони важливі українські цілі, нищили їх там в період від 15 хвилин до 2 годин, навіть на відстані до 300 кілометрів, там і Петріот історії, ви знаєте, на жаль, трагічні для нас. І причому Петріот, які, кажуть, от в Таймс, прямували в Україну з Німеччини, що стало просто на марші, що стало нищівною втратою для Збройних сил України. І з того часу щонайменше було ще 2 ракетних удари по батареях Петріот через оці от безпілотники-розвідувальники. Але були ще авіація, були гелікоптерні стоянки наші. А от 24 червня цього року раптово вони втратили свою перевагу, бо українські морські піхотинці з 38-ї бригади морської піхоти на Херсонському напрямку сказали, що нам набридло, що він над нами висить і б'ють через це артилерію, і підняли свій FPV-дрон на максимальну висоту. І, в принципі, на висоті 1300 метрів догнали цю залу і підірвали її. Це був перший випадок знищення безпілотників саме морськими піхотинцями. І потім цю практику взяли на озброєні інші підрозділи. Ну і от по 3-4 дрони за цей час на добу лише на Херсонщині знищували розвідників. Причому вартість FPV-дрона плюс-мінус 600 баксів, а російський іноді коштує за 40 тисяч доларів і туди в плюс. При тому, що кажуть, що дійсно там і росіяни намагаються щось там адаптуватися, висота, швидкість, вночі літають. Ну, тим не менш, українці теж реагують і тепер використовують висотні безпілотники-смертники, оснащені тепловізійною оптикою, оскільки помітили, що тертя повітря обкрила російських розвідувальних безпілотника, дає тепловий слід, за яким можна переслідувати вночі. Ну, друзі, хто б ще там кілька років тому про це говорив, це якась фантастика, правда? І штучний інтелект незабаром дійсно тут буде використовуватися, саме тому передові підприємства цієї галузі якраз приходять в Україну. Дуже сподіваємося, що і в якихось екзистенційних моментах без там штучного інтелекту теж буде прорив, і якраз на тлі заяв, які йдуть, я вам кілька разів про них говорив, по лінії конкурента Шольца на майбутніх виборах, що Україну треба озброювати, Україну треба давати всі дозволи і зброю, і тауруси в тому числі. Тут виходить, насправді, і міністр закордонних справ Анна-Лена Бербок, вона не однопартієць Шольца. Але що вона сказала стосовно, до речі, всіх зустрічей в Німеччині? Анна-Лена Бербок не відкидає, що Україні буде дозволено атакувати військові об'єкти в Росії з використанням зброї щонайменше з німецьких запасів з метою самооборони. Однак вона б не хотіла публічно це обговорювати, наскільки це глибоко знаходиться на території Росії ці цілі. Але Бербок підкреслила, що Україна повинна не тільки завдавати удару у відповідь, коли її власна територія вже під нападом. Право на самооборону для України не означає, що ракета має перетнути кордон або уразити таке місто, як Харків, перш ніж Україна має відповісти. Навіть найкраще ППО не завжди може запобігти цьому. І сказала, що йдеться про превентивні заходи щодо запобігання майбутнім ударам, щодо можливих атак по Росії. Вона так сказала, це не те, що не можна знищувати стартові майданчики. Бачите, яка міняється підходи. Риторика міняється на Заході. Ну, я очікую, що вона якось все ж таки викристалізується і матеріалізується за результатами цих зустрічей в Німеччині. Але показово, що саме от Німеччина, як то кажуть, прогріває двигун перед Рамштайном. Питання в тому, як далеко це зайде. Однак масштаби цих заходів не будуть визначені публічно. А я завжди казав, давайте спочатку бахнемо, а потім скажемо, між іншим, там, є дозволи. Просто, щоб там 40-200 кілометрів, для чого це повідомляти, 300 кілометрів? Для того, щоб перевести користь російським військовим. Як я казав, що ми в доміку, да? Байден каже 200 кілометрів, там 100 кілометрів, так ми на 110 від'їдемо, українців бити не будуть. Дякуємо за інформацію, пане президенте. То якось так.
До речі, і у відповідь, незважаючи на всі ці обструкції по лінії росіян, сьогодні в Офісі Президента дали знання, що попри запроваджені санкції, Росія продовжує отримувати західні високотехнологічні компоненти, що використовуються для розробки налаштування засобів РЕП. Це стосовно і дронів в тому числі. У 23-му році через китайських посередників Росія закупила спектроаналізатори і генератори сигналів на 38 лямів доларів від американських, німецьких і швейцарських компаній. А в 24-му ця ж сума склала, ну, можливо, не таку радикальну, як в 23-му, але все одно 12 мільйонів, що свідчить про продовження постачання попри обмеження. Ну, звичайно, що ми вважаємо, такого не має бути. Тепер наші двосторонні стосунки, тут гучні заяви. Фіцо, прем'єр Словаччини на Закарпатті, сьогодні він зустрічався зі Шмигалем, нашим прем'єр-міністром, вони обговорювали, зокрема, співпрацю в енергетиці, інфраструктурних проєктів. Основне, щоб ми ще вранці говорили, це питання транзиту газу. Причому так вони якось, словаки, то в першу чергу, вони ж не говорять про російський газ. А ми ж то знаємо, що він буде йти як азербайджанський газ. Він буде російський, так буде називатися азербайджанський. Не дарма Путін літав до Алієва, якось таку колаборацію вони будуть робити. Не знаю, в якій відсотковості, але сам факт. Ну, як сказав вже наш Шмигаль, зосередимося на обговоренні дорожньої карти плану спільних заходів. Це, зокрема, співпраці в інфраструктурних проєктах, читай газ. Економіці, енергетичній безпеці, читай газ. Значна частина імпорту електроенергії до України йде із Словаччини, яка ніколи не відмовляла в допомозі. Плануємо порушити питання посилення підтримки мирного плану президента Зеленського, підтримки членства України в ЄС, розмінування, гуманітарну допомогу, відновлення України словацькими, в тому числі, конторами. І продовжуємо тісно працювати в сфері оборонних закупівель. Очікуємо як на підписання двосторонніх документів між Україною і Словаччиною, продовження нашої політики нового прагматизму. Вони її так називаються в контексті того, що Словаччина під час зміни, точніше після зміни влади, знаєте, там були вибори президентські і вибори в парламент відбулися, вони перестали постачати летальну зброю для України, навіть із власних запасів. А за попередньої влади, там за попереднього кабінету міністрів ця вся тема працювала. До речі, Фіцо теж підтвердив вже в очі Шмигалю, що ми холодно ставимося до членства України в НАТО, але щодо ЄС на 100% вас підтримуємо. Ваше членство буде важливим і цінним для нас, багато що залежить від вас, від ваших реформ, але ми не будемо ніяких перешкод класти на вашому шляху. Будуть країни в ЄС, котрі будуть бажати, щоб цей процес вступу не був таким швидким, але ми такими не будемо, сказав Фіцо. От тут плюс є. До речі, там Закарпаття, цікаві напрями, да, і ми ж знаємо, там і кордон. Сьогодні пройшла нарешті інформація, яка мені дуже сподобалася, я навіть посміявся, як вона в офіційному варіанті завершена. Зараз я цю дійду, але прокурори викрили організовану групу, яка незаконно переправляла через держкордон відомих діячів, зокрема, екс-голову Конституційного суду України. Ну, вони прямо не кажуть, хто це. Ми ж розуміємо, що мова про Тупіцького йде. До групи зловмисників входили заступник начальника одного з розвідділів поліції Закарпаття і співробітники Державної прикордонної служби. Значить, за даними слідства, скористався протиправною послугою колишній голова Конституційного суду України, щоб виїхати куди? До Австрії. Ми ж знаємо, інтерв'ю з ним беруть у Відні, він знаходиться. Всі ж прекрасно знають, там то щось труїли, його не труїли. Начебто він живий і здоровий, може не дуже здоровий, але живий. І от за даними слідства, організована група незаконно переправляла громадян України через окремі прикордонні пункти в Берегівському районі Закарпаття без проходження обов'язкового прикордонного контролю. Тобто людина виїжджала фізично в машині через пункт, прикордонний пункт, але в нього, в цієї людини з України документи не брали. При цьому поліцейський, відповідно до своєї ролі, інформував осіб, які намагалися незаконно виїхати з України, про спосіб перетину, координував дії водіїв, які, власне, це перевезення здійснювали. Правоохоронець особисто виїжджав в район прикордонного пункту, супроводжуючи здійснення незаконного перетину, в тому числі вночі. В свою чергу, прикордонники не проводили прикордонний контроль стосовно осіб, яких незаконно переправляли через кордон. Ну, там підозри, всі справи, Тупицький, але знаєте, чим закінчується інформація? Наразі місце перебування залишається невідомим. Тобто для всіх відомий, а для держави поки що невідомий. Ну, я не знаю, як там офіційно треба це все показати, може зверніться, я знаю, там в мерію
Відня, бо Тупіцький в одному з інтерв'ю сказав, що в нього всі легальні документи, він тут, типу, як біженець, і, там, переховування під час війни, і його нікуди не видадуть, бо там політика така. Але для чого писати, місце перебування залишається невідомим. Та хай з посольства хтось зустрінеться з Тупіцьким, хай, я знаю, апельсини йому принесе в лікарню, ну щось таке. Так, друзі, по кордонах ще важливо, і це тягнеться вже від вчора. Ну, якось так дивно воно все відбувається, але Польща тимчасово обмежила в'їзд автотранспорту на територію Польщі з України в трьох пунктах пропуску. Це Шегіні Медика, Раваруська, Хребенна, Краківець, Корчова. Ну, якби це одні з таких основних транзитних магістралей, можна так сказати, оформлення легковиків і автобусів для в'їзду в Україну відбувається в звичайному режимі. Фури стоять, однак оформлення вантаживок, власне, призупинено. Всі види транспорту, які виїжджають з України, наразі не оформлюються. Ну от вчора оця халепа в них сталося, якесь там перезавантаження, щось там лягло, сьогодні продовження цієї історії, ну якось довго, може б, найняли якихось там наших айтішників, вони б їм полагодили насправді. Так, друзі, для тих, хто там за кордон, але по російській стороні, ви знаєте, рекорди вони ставлять в цьому розумінні. В Білогородській області оголосили нову рекордну суму одноразової виплати за підписання контракту з Міноборони. Знаєте, скільки? 3 мільйони рублів. Це, в принципі, 30 тисяч доларів. Це в Білгородській області. Було 22 тисячі, стало зразу 30. Ну, я так округляю. Одноразові виплати за підписання контракту з Міноборони різко зростали в 2024 році. Всередині літа рекорд поставила Москва і Московська область. Там 19 тисяч і 17. Потім нафтовики, газовики з Ханты-Мансийського автономного округу. Це там, де Тюмень. Вони сказали, поставили там 27 500. І от, власне, сьогодні рекорд білгородський. Я не знаю, в чому там вони змагаються, але ще й Путін нагадав їм, що згідно з цим контракти з Міноборони є безстроковими. До речі, ще оповіщення в них сьогодні відімкнулося повністю внаслідок якоїсь хакерської атаки. Це привіт до поляків, ну, тобто ми можемо і полагодити, напевно. Але сьогоднішнього ранку користувачі почали скаржитися на недоступність інтернет-мовлення каналів оце Всеросійської державної телерадіокомпанії ВДТРК. Росія-1, Росія-24, Культури, Вести-ФМ, одним словом, лягли. Не працює онлайн-мовлення, внутрішні сервіси, навіть інтернету немає, інтернет-телефонії. Це надовго. Постирали все з сервісів. Я просто, ну, розумію, що для таких компаній це, ну, архів, це найдорожче, що є в телекомпанії насправді. Проблема дуже серйозна, відновлення займе багато часу. Ну так, принаймні, вони там всередині спілкуються. Офіційно про причини проблем з інтернет-мовленням не повідомлялося. При цьому хакерська атака не торкнулася, на жаль, поки цифрового мовлення телевізійно. І що Росія-1 все ще можна дивитися на телевізорі. Можливо, незабаром і не зможна буде дивитися. Не сумніваюся, щось подібне росіяни утнуть. Але щодо таких глобальних речей, як, скажімо, Телеграм, знаєте позицію Ради національної безпеки України, знаєте позицію Головного управління розвідки, і я завжди казав, якщо ви хочете обмежити Телеграм, ну не фізично, а ну, якби увагу, просто припиніть там щонайменше публікувати якусь офіційну інформацію, ну і просто принесіть на інші майданчики, і люди самі помігрують туди, де є перевірена інформація, однозначно. Ну от поки що вони в самому приміщенні Верховної Ради таку новацію започатковують. Обов'язково двофакторна авторизація і скасування синхронізації контактів. Це в самій Верховній Раді. Що вони там хочуть в контексті безпеки впровадити? Необхідно блокувати доступ до комп'ютера, якщо залишаєте його без нагляду, або сторонні особи не змогли отримати доступ до вашого аккаунту. Це для депутатів, для їх помічників, для секретаріатів. Заборона передачі даних, які використовуються в роботі і службова комунікація в Телеграм. Заборона встановлювати і користуватися клієнтом Телеграм на службових комп'ютерах або особистих комп'ютерах, які використовуються в службовій діяльності. Блокування роботи месенджера відбувається за допомогою технічних і програмних засобів. Проводиться фіксування запитів на несанкціоновані спроби підключення до сервісу з таких комп'ютерів. Я так розумію, що в межах дії Wi-Fi
сервісу Верховної Ради. І це стосується саме працівників апарату Ради і не обмежує використання месенджера в особистих цілях на особистих гаджетах. Цікаві такі підходи. Ну, це якби мені здається, що більш показуха, ніж результат. Ну, тим не менш. Але є і практична історія, правда, це ще як... Проба чогось, проба пера, пробна куля, просто ідея. Але така тема теж з'явилася сьогодні на медійних майданчиках. Є в Верховній Раді ідея щодо того, що чоловікам можуть дозволити оновлювати дані для ТЦК зі знижкою в 50%. Це ті, хто не оновився. Призовники, військовозобов'язані і резервісти зможуть самостійно звернутися до ТЦК СП для уточнення персональних даних, сплативши 8,5 тисяч гривень штрафу замість 17 тисяч. Шляхом самостійного ініціювання процесу розгляду справи і накладання стягнення через електронний кабінет військовозобов'язаного призовника чи резервіста, оскільки передбачається, що уточнення персональних даних буде передумовою для економічного бронювання. А пам'ятаєте, я вам казав, що дуже багато людей, які можуть бути заброньовані, по факту не оновили свої дані. І не хочуть платити 17 тисяч гривень, але так от замикається коло, їх не можуть забронювати. Тепер я так теж бачу, що саме для цієї контингенту оцю 50% знижку пропонують. Ну, очікується, що такою можливістю скористається велика кількість військовозобов'язаних. Крім цього, процедура подання заяви і сплати штрафу через електронний кабінет надасть можливість скористатися знижкою в 50% від розміру накладеного адміністративного стягнення. І таким чином, значить, народ як ломанеться туди. Ну, в будь-якому разі когось, напевно, ця вся тема зацікавить, і поки що це на рівні обговорення. Ще рішень немає, але пропозиції такі є. В якому гамузі вони будуть йти, чи з чимось там докупи, чи, не знаю, можливо, все ж таки наш заступник, ну, точніше, наш секретар ради цієї комітету оборони протягне цю тему з 20 роками по мобілі. Чи, можливо, якось буде знижувати цей вік, можливо, якісь інші. Ну, це, знову ж таки, це тільки припущення, передбачення, але сама по собі ідея, де взяти гроші, от тут є. Хочете економічне бронювання, вас подають в списки, але ви ж не оновили дані, тому ніякого бронювання. Якщо оновлюєте, тобто заплатите половину, то, будь ласочка, якби у вас цю проблему знімуть. Так, друзі, і те, що буде стосуватися всіх, хто не електрикою користується, а газом. Я вам казав, що ті, хто електрикою палить, до 2000 кВт, в принципі, можуть розраховувати на знижку в цих платіжках. А щодо газу, то там не буде знижки. В нових платіжках будуть враховувати споживання, тобто перерахують плату за доставку газу з 1 січня 2025 року. Враховуватимуть будуть споживання за газовий рік з жовтня 2022 до кінця вересня 2023. В Україні платять за доставку того об'єму газу, який витратили за попередній газовий рік з 1 жовтня по 30 вересня. Зараз українці платять з урахуванням того об'єму, який вони використали з жовтня 22 до вересня 23. Чим більше мережа сама газова, і чим менше споживачів, тим вищий тариф. Саме в тому найбільш густонаселеному Києві найнижчий є тариф на доставку блакитного палива. Ну, в нас менше 2 гривень. Ну, правда, і на Волині так, і Запоріжжя, і Кіровоградщина, Луганщина. Ну, багато областей. Є області, де більше платять за 2 гривні за куб. Ну, але збільшується ціна. От ще раз, з 1 січня 2025 року. Так що чатуйте над цим. І ми будемо дивитися разом з вами, як відпрацює Верховна Рада, да, які будуть новації, хоча той самий пан Костенко Роман і інші діячі в жовтні зберуться в Верховній Раді лише 8 разів на весь місяць. Де там роз'їхалися, куди поїхали, де там працюють важко на якихось, я не знаю, Тихащинах, Македонщинах, ще десь важко працюють, але лише 8 днів. І те один з цих днів просто має приїхати спікер парламенту Канади. І отак от вони важко працюють. І стільки новацій вони там наобіцяли. Побачимо. Так, друзі, і так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Нагадаю, найбільш уважним, що сьогодні понеділок і 7 жовтня. Будьте уважні, слідкуйте за повідомленнями насамперед сьогодні від наших військових.
І сподіваюся, що все буде добре. Дякую ще раз, що ви на каналі. Спасибі. Не забувайте підписатися, якщо ви тут вперше чи не вперше, але дивитеся і не підписуєтесь. Будь ласка, зробіть таку вже над собою справу і дію. І все буде добре. Ви тоді зможете вимкнути дзвіночок, аби YouTube давав вам сповіщення про те, що вийшов наступний матеріал. Друзі, щиро дякую всім вам з коментарями, з категоричними українськими вподобайками, з гіперпосиланнями на це відео для ваших рідних, знайомих і близьких. Це вся та тема, яка примушує чи змушує алгоритми YouTube обертатися швидше і дійсно давати можливість більшій кількості притомної аудиторії бути разом з нами у спільноті. Щиро дякую моїм патреонам, спасибі величезне спонсорам каналу, дякую, друзі, за ваше плече, надійне з підтримкою моєї роботи. Якщо маєте бажання і можливості, будь ласочка, в описі до цього відео є всі можливі опції. Проходьте, якщо ще раз вам до снаги. Спасибі. Насамперед, не забуваємо, що ми пхаємо кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо з нашими героями, нашими хлопцями і дівчатами, нашими героїчними оборонцями, силами оборони, Збройними силами України. Пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!